дня, наші дорогі глядачі! Вас вітає єдиний в Одесі інклюзивний театр «Толерантність», спільний проєкт громадської організації фонд «Особлива молодь» та Ліги єврейського волонтерства. За минулий рік нашим колективом створено 3 театральні постановки та кілька танцювальних попурі. Отримано дипломи, грамоти та медалі за участь у фестивалях та концертах. Наша команда працює над кожною виставою з особливим ентузіазмом та прагненням передати глядачам наші відчуття та емоції. Сьогодні ми представляємо вам нашу нову театральну постановку «Нескорена». Ця вистава є спробою відтворити історію та культуру нашої незалежної України. Ми розповідаємо про давні обряди, пісні та танці, які є не лише частиною нашої минулої культури, а й вливаються на сьогодення. Розповідаємо про козацькі походи та боротьбу за волю, сміливість та мужність козаків. Розповідаємо про нашу національну гордість та красу. Ми сподіваємось, що ви нас підтримаєте і надихнетеся цією виставою, як показує Україну, як непереможну державу, не скоро.